Якщо одна людина робить серцево-легеневу реанімацію, ми маємо зробити 30 натискань і 2 вдохи. Якщо це дві людини, то 15 натискань і 1 вдох. Антон Вторигін – фельдшер-акушер, має 11 років медичного стажу. Каже, перше правило під час надання допомоги – не нашкодити ані собі, ані постраждалому. По-перше, ми маємо зрозуміти, що це безпечно для нас, потім вже поспілкуватися з потерпілим і вже потім якісь міри робити, тому що ми можемо нашкодити. В першу чергу людина має підійти до нього і визначити, чи є в нього дихання, чи є в нього пульс. Якщо немає цього, то це вже безумовно треба робити серцево-легеневу реанімацію, але спочатку треба зазвичай викликати швидку допомогу. У тренінгу взяли участь представниці громадської організації «Запорозькі берегині». Її голова Олена Шевчук зазначає, подібні знання можуть знадобитись у повсякденному житті. Сьогодні ми маємо зробити те, щоб захистити наших чоловіків, захистити наших дітей, захистити нашу родину. Що ми можемо? Ми можемо лікувати, ми можемо надавати якусь медичну первинну допомогу. І тому ми зібралися сьогодні саме в Запорозькій берегині, щоб прослухати от такі лекції і взяти участь у практичних заняттях. Більше дізналася, як робити штучне дихання. Там багато у мене було питань. Ми зараз спробуємо на тренажері. Це великий досвід уже буде, як треба на такі заняття ходити. Це дуже важливо, це дуже добре, що в нас такі заняття є, що їх проводять. Організували тренінг представники штабу оборони Запорізького краю. Заняття проводять досвідчені медики та ветерани російсько-української війни. Це заходи організовані внаслідок російської агресії на наших кордонах. Ми вирішили провести всеукраїнський вишколи на «Не панікуй, готуйся», щоб підготувати мирне населення України в разі виникнення бойових дій, щоб вони не панікували. Якщо людина буде розуміти, що може статися, і вона буде розуміти, що можна зробити в екстреній ситуації, це вже якась психологічно заспокоює людину, що вона вже підготовлена. За словами Микити Мельника, вишколи почались з квітня минулого року, відбуваються по всій Україні. Надалі планують проводити тренінги з тактичної оборони та правил поводження зі зброєю. Доєднатись можуть всі бажаючі. Олена Черкун, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.